Слава Ісусу Христу! У цьому відео я відповім вам на запитання, хто може бути хресним батьком чи матір'ю. Зазвичай відповідь на це запитання цікавить батьків, які збираються охрестити свою першу дитину, оскільки під час хрещення другої чи третьої наступних дітей батьки вже це запитання з'ясували і знають, кого вони можуть вибрати за хресних. Отож, кодекс канонічного права Латинської церкви у каноні 874 перераховує умови, за яких у Римо-католицькій церкві особа може бути хресним батьком чи матір'ю. Отож, перша умова – це слід бути вибраним самим кандидатом до хрещення, якщо мова, звісно, про дорослого кандидата. Коли ж ми збираємося охрестити дитину, то бути вибраним її батьками. Якщо ж це дитина-сирота, то самим священником, який відповідає за парафію, священником, який уділяє таїнства хрещення, це з одної сторони бути вибраним, з другої сторони мати відповідні якості, трошки нижче про них, та мати бажання бути, виконувати завдання хресного. Тобто людина може не мати бажання, хоча його і запрошують. Наприклад, хтось вже має кілька похресників і вже якийсь п'ятий раз його просять бути хресним батьком. Ну, звісно, він може не мати бажання і відмовити. При нагоді також відповів на запитання, скільки хресних потрібно знайти. Кодекс канонічного права каже, слід вибрати одного лише хресного батька або матір, або одночасно двох хресних батьків. Давня традиція вчить нас вибирати саме двох, а не одного хресного батька, і саме чоловіка та жінку, бо ж вони духовні батьки. Однак може бути лише одна особа, а в надзвичайних обставинах можна хрестити і без хресних. Таїнство буде дійсним. Наприклад, якщо це неможливо, з огляду, не знаю, хтось, наприклад, помирає. Ось. В одному з канонів підкреслюється, той, хто приймає таїнство хрещення, якщо це тільки можливо, повинен мати хресного. Отож, перша умова – слід бути вибраним, слід мати відповідні якості та бажання. Друга умова – слід мати 16 років. Звісно, місцевий єпископ може визначити інший вік для своєї дієцезії, або в окремих випадках, якщо на це є якась поважна причина, парох або священик, який уділяє хрещення, може зробити виняток. Але правило є 16 років. Третя умова. Слід бути католиком, який вже отримав таїнство миропомазання, першого причастя та провадить життя згідне з вірою та завданням хресного. Спробую вияснити дещо. Слід бути католиком. Якщо ж батьки хочуть вибрати за хресного православного християнина чи протестанта. Звісно, вони можуть вибрати його також, але за умови, що першим хресним обов'язково буде католик. Цікаво, що сучасне церковне право називає православного християнина, називає хресним, ось, а протестанта називає лише свідком хрещення. Яка різниця між цими двома термінами? Саме хресний, а не свідок, бере на себе відповідальність за християнське виховання дитини. Ось, знаю ситуації, коли батьки попросили бути хресними когось двох некатоликів, наприклад, двох православних християн. І потім від священника дізнаються, що ж робити в розпачі, мусить бути католик, комусь потрібно відмовити, так? Ось, священники зазвичай йдуть на зустріч і просять знайти хоча б одного католика, який буде офіційним хресним, кого впишуть у книгу хрещень, а натомість двох православних чи протестантів стають також поряд. В принципі, можна поставити навіть четверо хресних, так? Лиш один був католик. В книгу впишуть лише двох, а решта будуть стояти так символічно трохи. Ось. Потім також тут може виникнути запитання, чи священник, монах, монахиня можуть бути хресними. Ви дивитеся Кредо. Коли мова про священника, то у старому церковному законодавстві
заборонялося священнику бути хресним без виразного дозволу його єпископа. Натомість сучасне церковне законодавство це дозволяє без жодних дозволів. Тобто священники можуть бути. Коли ж мова про священників-монахів, монахів, не священників чи монахинь, то тут треба поцікавитися їхніми внутрішніми законами, конституціями, статутами, які зазвичай передбачають цю ситуацію, чи там потрібен дозвіл, чи ні, настоятелів, чи можуть вони виконувати це завдання, чи ні. Також, коли говорити про цю третю умову, слід бути католиком і провадити життя згідне з вірою, то тут, напевно, слід бути добрим католиком. Наприклад, католики, які взагалі не практикують свою віру, наприклад, не знаю, двох католиків, католик, який живе без таїнства шлюбу, ось, звісно, не може дати доброго прикладу для новоохрещеного. Тому що завданням хресних є товаришувати на початку духовного зростання, як пише кодекс, та допомагати вести християнське життя. Тобто треба бути добрим католиком. Звісно, все це відносно. Добрий, хто недобрий. Але хоча б в загальних рисах. Потім четверта умова – слід бути вільним від будь-якого канонічного, тобто церковного покарання. Існують різні покарання як таємні, так і публічні. Тут мова лише про якесь публічне покарання. Тобто цей факт повинен бути загальновідомим усім, а не таємним. Наприклад, церковне право передбачає автоматичні покарання та покарання внаслідок судових рішень, наприклад, за імітацію таїнства сповіді, чи імітацію служіння святої меси, чи застосування сили до єпископа, так? Якщо хтось знаходиться у церковних карах публічних, він не може виконувати це завдання хресного. І п'ята умова – не бути рідним батьком чи матір'ю кандидата до хрещення. Отож повторю. Перша – слід бути вибраним самим кандидатом до хрещення та мати відповідні якості і мати бажання. Друга умова – слід мати 16 років. Третя умова – слід бути католиком, який отримав вже таїнство миропомазання, першого причастя та провадить життя згідне з вірою та завданням хресного. Четверта – бути вільним від будь-якого публічного церковного покарання. І п'ята умова – не бути рідним батьком чи матір'ю кандидата до хрещення. Цікаво знати, що у східних католицьких церквах існує також перешкода духовного споріднення. Тобто забороняється в майбутньому укладати шлюб між хресними та похресниками. Тому слід добре подумати батькам перед тим, як вибирати когось ось на хресних. Якщо ви маєте якісь запитання з церковного права, ставте у коментарях, я спробую на них відповісти. Дякую.